У мене було чисте полотно, а діти поруч крутилися і заважали, якщо можна сказати. Я дала їм чисте полотно, дала фарби акрилові, пензлі, і вони почали просто щось там мазюкати, якісь потьоки у них такі складалися. У створенні цієї картини з назвою «Міцна родина – запорука щастя» Світлані Сукач допомагали діти – 5-річний Микола та донька Ганна, якій 2,5 роки. Художниця каже, після переїзду із міста до села з'явилося більше натхнення для створення картин. Зараз із родиною мешкають у селі Приморському Запорізької області. Найперше, як для жителя міста, мене здивувало сам побут, тому що треба було топити піч, треба було ходити за водою на колодязь. І для мене це було все вдивину. І тому я вирішила такі свої емоції виразити на холсті, на палітрі. Відразу фарби змішувалися так, як мені хотілося. Мені здається, більш емоційно виходило творити роботи, тому що я дуже переживала таке зміна місця життя. І через це переживання мені хотілося навпаки на холсті, на полотні показувати якісь гарні роботи і з людьми ділитися не своїми поганими думками, а навпаки ділитися радістю. Світлана каже, малюванням захоплювалась із дитинства, а зараз любить писати картини разом зі своїми дітьми. Пейзажі, так, а також квіти, дикорослі квіти. У нас ростуть маки, у нас ростуть різні, навіть назви не знаю, квіточки. І я так, буває, виходжу, і що цікаво, коли я виходжу писати якісь твори з квітами, приходять або діти мої, і я їх також туди малюю, хоча спочатку я не планувала такого робити. Або тварини, або гуси, собачки. І такі виходять, можливо, камерні речі більше. І я вже створюю таку і анімалістичну композицію із квітами. І мені подобається саме така різноманітність. Я би відмітив те, що роботи... Я б відзначив те, що картини дуже колористичні, дуже кольорові. Загальна аура робіт дуже з любов'ю написана, саме до рідного краю. Те, що буквально сказала художниця, що любить своє село і з радістю пише все, що її оточує, це в роботах відчувається. Найбільша цінність у цих картинах сьогодні – це ті емоції, які художниця вкладає, а це гарні емоції. На виставці «Погляд у душу села» представлені із півсотні картин, каже авторка. З-поміж них графічні замальовки різних форматів та в різних техніках. Експонуватимуться вони протягом 3 тижнів. Ольга Іванова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.